Я вітаю глядачів, які в цей час дивляться телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про ситуацію на Донбасі та про те, як проходить антитерористична операція, ми будемо говорити в нашій студії з В'ячеславом Білоусом, заступником голови Спілки офіцерів України. Я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Якщо говорити про дійсно перебіг антитерористичної операції, то Краматорськ, Слов'янськ, Артемівськ, Костянтинівка – це міста, які слугували оплотом для терористів, сьогодні знаходяться під контролем українських силовиків. Наступні Донецьк і Луганськ – це мають стати гарячими точками, хоча, напевно, вони вже і стали гарячими точками на карті України. По інформації, яку зараз передають, вона або досить детальна така, що, власне, не дає розуміння того, що відбувається, а єдина фраза звучить – ситуація стабільно напружена. От що може стояти за такою скупою фразою? Ну, по нашим джерелам, Спілка офіцерів України має своїх представників, то відбуваються події, скажімо, схожі на те, що відбувалося в Криму, те, що відбувалося під час того, як, власне, протягом десь 3 днів покидали територію України Янукович і його команда. Отже, на нашу думку, є певні домовленості, тому що сьогодні сепаратисти, ну, скажімо так, опинилися в тій ситуації, коли Росія в Ростовській області, ви знаєте, було повідомлення офіційно, заборонила їм і відкрила вогонь на ураження, коли вони хотіли перетнути Україно-російський кордон, і пред'явили їм, скажімо, ну, ультиматум, що вони не виконали ті домовленості і не відпрацювали ті кошти. Ви бачили, які гори зброї залишились тільки в Слов'янську. Це величезні, це на мільйоні доларів, дуже дороге озброєння, особливо протиповітряне озброєння, стріла новітньої розробки. Тому, яка лише надійшла на озброєння російської армії? Так, російської армії, а вже тут є у сепаратистів. Тому говорити про те, що ну, напружена, вона давно там ситуація напружена, і напруження якраз є з боку Російської Федерації, але ті люди, які, на яких ставила Російська Федерація, не виправдали їхніх надій. І, бачите, вони зараз зосереджуються в Луганську і в Донецьку. Незрозуміло тільки, як вони попали безперешкодно в Луганськ і в Донецьк, зважаючи на те, що міністр внутрішніх справ, і колишній міністр оборони України, і голова РНБО постійно переконують українське суспільство, що ці обласні центри – оточені і перебувають під постійним щільним контролем українських. Тобто є сумніви щодо пересування тієї колони, яка зі Слов'янська потрапила до Донецька, і чому її не знищили? Я так розумію, у вас немає однозначної відповіді, чому відбулося те, що відбулося? Я думаю, протягом 2-3 днів буде відповідь, тому що інформація надходить, її треба перевіряти, тому що є різні джерела. Але уже очевидно те, що люди, які опинилися, скажімо, з боку сепаратистів, вони розуміють, що їм шляху до Росії немає. Напевно, якісь були домовленості з українською стороною. Можна прогнозувати про те, щоб вийти взамін на те, що вони випустять заручників. Ну, це як гіпотеза. Тобто це можна лише припускати на так, даний момент. Так, це припущення. Але давайте будемо говорити, як можуть розгортатися події далі. От на черзі Донецьк і Луганськ, ми розуміємо, що це не Слов'янськ і не Краматорськ, це більшість території і більша кількість населення. От як можуть розгортатися події навколо цих великих обласних центрів? Ну, зважати на те, що от заява РНБО, що блокада буде відбуватися Луганська і Донецька. От про яку блокаду йде мова? Тобто що туди не буде потрапляти, ну, окрім ніби не мають пропускати терористів і їхньої техніки або можливості озброюватись? Яка ще може бути блокада? От блокада що передбачає, зрештою? Ну, на мою думку, малось на увазі, скажімо так, ну, неузаконений воєнний стан, що військові будуть контролювати все і всіх. В'їзд і виїзд. Так, в'їзд і виїзд. І будуть обмеження по часу, по категоріям людей і таке інше. Це, і, напевно, будуть обмеження і по пересуванню
глибину України і з боку російського кордону. Ось що мається на увазі. Але треба тут зауважити, що серед сепаратистів є три категорії бойовиків. Перша – це які підкоряються Гіркіну, тобто російським ФСБ безпосередньо, який має там своє угруповання. Ось. Друга – це ті, які підкоряються, напевне, Ахметову і його оточенню, які тісно пов'язані з російським бізнесом, і тому Російська Федерація контролює через Ахметова і Єфремова індустріальний регіон України. Ось. І третя складова – це ополченці, які дійсно повстали проти несправедливості, проти несправедливої приватизації, проти несправедливості судової системи, правоохоронної системи. От, власне, тобто, які шукають правди, думаючи, що вона саме там, на тому боці. Так, що вони думають, що саме на тому боці, і що от вони побудують якесь незалежне життя на окремо взятій території. Але це утопія. От ви кажете про блокаду. Про що йдеться, зрештою? Що просто ці міста будуть в оточенні і жодних активних бойових дій не відбуватиметься? Чи блокада все-таки передбачає активні там якісь дії? І от як це буде відбуватися? Хотілося б зрозуміти. Бойові дії, бачите, в населених пунктах, густо населених пунктах, якими є Донецьк і Луганськ, передбачають дуже обережну операцію, точечні удари, раз, високоточна зброя, це радіоелектронна боротьба, радіоелектронне наведення, тобто те, що потребує великого професіоналізму, щоб не постраждало мирне населення. По-друге, потрібно розуміти, що і організація соціальної сфери і подача води, і електроенергії не повинна припинятися. І це будуть закидати українській стороні, тому що ОБСЄ і інші міжнародні організації, Організація Об'єднаних Націй контролюють ситуацію, тому для української влади це є велике випробування. Отже, лягає на плечі керівництва АТО саме ці завдання. Перш за все, забезпечити захист життя і здоров'я громадян, друге – знешкодити терористів, і третє – не допустити розгортання і, скажімо, розширення цього конфлікту. Як це буде відбуватися, час покаже. Але на сьогодні треба розуміти, що, якраз я сказав, три є різні групировки, і особливо перша, яку очолює представник ФСБ Російської Федерації, вони будуть вести активні дії, тому що у них немає взагалі ніякого виходу. Або полон, або смерть. З боку української сторони хотілося зрозуміти, чи варто очікувати штурму цих міст? Я не думаю, що буде штурм в вашому розумінні, знаєте, біле і чорне, штурм або не штурм. Буде... Ну, класичного штурму не буде. Не буде, безперечно не буде. Буде просочення, буде захват вночі чи в певних районів, очищення від терористів, співпраця із місцевим населенням, тому що місцеве населення втомилося від перебування терористів, які показали себе як мародери, і ті люди, які фактично зруйнували спокій і мир в цьому регіоні. От дивіться, казали, що авіаудару, принаймні в РНБО запевняли, що авіаудару по цих містах не буде нанесено, але вже в соцмережах люди повідомляють, що здійснюється авіаудар саме, зокрема, на Донецьк. Чи наскільки реально дійсно проводити авіаудар в таких умовах і густонаселеному місті? Якщо терористи погрожують захопити аеропорт чи в Луганську, чи в Донецьку, то це є відповідь. Тут по-іншому просто діяти неможливо. Неможливо. А якщо говорити про дитячий садок, де терористи є, знаходиться, чи школа, безперечно, там треба дуже серйозно думати. Ну, заселення якраз, принаймні, за інформацією тою, якою є доступною на сьогодні, що вони заселяються в гуртожитках, терористи, тобто там, де живуть люди. Тобто практично вони вже ніби шукають такий щит захисту для себе саме в мирному населенні. Якщо розглядати ті моменти, про які ви казали, що це мають бути точкові удари, це мають бути високоточне наведення, і це, напевно, має бути, відповідно, і розвідка. Наскільки сьогодні українські силовики готові проводити таку розвідку і повідомляти цю інформацію, і наскільки ми володіємо технічно забезпечені здійснювати такі удари вже точково для того, щоб знищувати противника? На сьогодні українська армія володіє саме такими засобами.
не в тій кількості, якій потрібно, безперечно, але є достатньо. По-перше, по-друге, був час для того, щоб оперативна розвідка працювала там на випередження, тому що українські сили знали, що бойовики будуть куди рухатися, вони бачили. За цей час можна було підготовити відповідні розвідувальні загони, які будуть коректувати вогонь і допомагати військовим саме наносити вогневі удари туди, де буде найбільше скупчення терористів і найменше населення. Тобто там і досі можуть перебувати ті люди, які будуть цю інформацію передавати? Не то, що мають, вони там є. В інший спосіб тоді не зрозуміло взагалі суть операції, якщо їх там немає. Я впевнений, що вони там, переконаний, що повинні бути. Скільки загалом, за вашими прогнозами, я не знаю, чи можна що-небудь прогнозувати за таких умов, може тривати така операція і блокада Луганська і Донецька? Якщо це буде, скажімо так, війна не може бути справедливою, а як би сказати, правильно будуть діяти з українського сторони, то десь від 2 до 3 місяців. Чому? Тому що збереження миру і спокою є головне завдання. А якщо виходити з того, що війна все спише, то можна швидше, але цього не повинно бути. Тобто блокада триватиме, ви припускаєте саме такий період? Я так припускаю, тому що іншого дуже тяжко спрогнозувати. Але чи можна заспокоювати щодо тих міст, які вже звільнені? Адже вони дійсно були так щільно заселені терористами, і, можливо, там залишилися люди, які будуть здійснювати і зараз скоординують свої дії з тими, хто знаходиться в Донецьку або в Луганську. І яким чином має забезпечуватись повернення цих міст до мирного життя? Дуже добре запитання. На думку Спілки офіцерів України, там треба вводити воєнний стан. Саме в цих уже звільнених? Саме в цих звільнених, саме в цих. Комендантську годину, призначати військових комендантів, визначати правила поведінки і протягом півроку діє комендантська година. Після цього проводяться вибори місцевої органів влади. Крапка. І військовий стан, ви вважаєте, що взагалі це питання не знято поки що, навіть зважаючи на ситуацію зараз? Підготовлені, говорить Парубій, проекти документів, указу президента про те, щоб ввести воєнний стан. Тому що, бачите, навіть після того, як звільнили, то були спроби з гранатомета атакувати українські збройні сили. Подивіться, після того, як закінчилось перемир'я, почались такі активні бойові дії, почались перші перемоги. Що послугувало таким переломним моментом і яка роль в цьому новопризначень, які відбулися на рівні президента? Я не думаю, що це роль новопризначень, тому що українські вояки, вони побачили кров своїх побратимів і помста, і вже досвід ведення бойових дій. І третє, те, що українські вояки перешагнули той рубіж, коли говорили, що проти братів північних стріляти якось неможливо. Але коли вони побачили, що північні брати вбивають людей, своїх побратимів бойових, і коли приїжджають батьки і матері, то це все переповнено чашу терпіння. І війська, особливо тоді, коли 26 чоловік загинуло, коли було перемир'я з нашого боку, то саме це послугувало такою відповіддю, і люди налаштовані дуже радикально до того, щоб поставити крапку в цій так званій війні. Тобто рішучість цих людей і, напевно, те, що їм дозволили нарешті йти в наступ, а не лише оборонятися? Безперечно. Це якраз дозволило людям проявити свої ті якості, які є у військовиків. Наполегливість, мужність, витривалість, відвагу. Зараз, так, гіпотетично припускаю, що можливе перемир'я, виставляються певні умови, але от з вашої думки, чи потрібно зараз якимось чином обмежувати дії українських силовиків, маючи вже за спиною такі перемоги і такі досягнення? Російська Федерація через своїх, скажімо, я не знаю, як би назвати їх, не хочу говорити в ефірі, людей, які працюють на Заході і готують західну думку і дипломатів до того, що треба вести переговори, Спілка офіцерів України стверджує, коли говорять гармати, дипломати повинні помовчати трохи. Після гармат дипломати будуть говорити. Дайте трошки часу навести лад з тими бандитами, які вбивали українських вояків і мирне населення. Тобто жодних перемовин і жодного перемир'я зараз краще не вдаватися Україні? Перемир'я треба робити тоді, коли будуть певні результати.
В'ячеслав Білоус, заступник голови спілки офіцерів України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою, миру всім і спокою. До побачення.